Страшна аварія. Два тижні тому забрала життя батька сімейства. Тепер вдова з двома дітьми залишилася сам на сам з жорстокою реальністю. Обставини ДТП та детальніше про ситуацію дивіться в сюжеті моєї колеги Мішель Арманд. Якщо ми пройдемо, ми побачимо з вами сідушку від мотоцикла, тапок чоловіка, який їхав на мотоциклі, ну і різні деталі. От мотоцикла і машини також. От дзеркало від машини, яка стала збила. Це поворот на село Гвардійське, прямісінько навпроти меморіалу 412-ї батареї. Саме тут 7 червня загинув Сергій Білозеров. Тарас тоді прибув на місце події одним з перших. Чоловік згадує про наслідки зіткнення легкової автівки та старенького мотоцикла, яким керував загиблий. Решетка радіатора осталась, капота. Остались вон дворник, части фар дополнительных, которые стоят снизу бампера. Ну и масло вот по дороге, которое растеклось, и до сих пор следы остались здесь. Чоловік-байкер перебуває в групі допомоги мотоциклістам. Він та інші волонтери приїжджають на місця ДТП, аби надати медичну допомогу постраждалим. К сожалению, оказывать помощь никому не потребовалось. Парень погиб на месте. Это очень страшное, тяжелое ДТП. Наши волонтеры остались до последнего, помогали в оформлении, помогали, чтобы все было правильно оформлено. До того, как момента, когда были эвакуированы транспортные средства. За словами очевидців, обидва учасники зіткнення рухалися з міста. Коли Сергій на мотоциклі повертав в бік свого села, другий учасник пішов на обгін і не побачив його через автомобіль, який був між ними. Такі обгони тут не рідкість. Сліди від зіткнення на цій ділянці дороги помітні навіть через два тижні після події. Тут навіть залишилося відірване сидіння від мотоциклу, а от люльку при ДТП відкинула у інший бік дороги. У Сергія залишилася дружина Олена і двоє неповнолітніх дітей. Жінка досі не може повірити, що її чоловіка більше немає. Я не знаю, як без нього далі жити. Перше время мені казалось, навіть, що... Вот пока он в морге был, мне казалось, что мне позвонят и скажут обязательно, что чудо, он проснулся. Сім'я водія частково покрила витрати на похорон, а надалі – слідство і суд. На сьогоднішній день досудебне слідство, ну таке воно вяло текуще, тому що назначені тільки судебні автотехнічні експертизи, судебно-медицинська експертиза. На сьогоднішній день автомобілі і мотоцикл двох учасників дорожньо-транспортного происшествия ще не осмотрені за дві тижні. Сергій був єдиним годувальником в сім'ї. Цього року чоловік планував почати зводити власний будинок, але встиг закласти лише фундамент. Олена з дітьми залишилася одна в старій хатинці без засобів існування. Молодой семье, мать осталась с двумя детьми и жить ей негде. Помогают общественники СЭМПО, это мотопомощь, да, объявили определенный сбор в интернет среди своих членов организации для того, чтобы помочь семье в такой трудной ситуации. Зараз цій сім'ї дуже потрібна допомога. Реквізити ви бачите на екрані. Мішель Арманд, Анастасія Кричко, 7 канал.